Збір допомоги для постраждалих від війни. Ось євангелізація сьогоднішнього дня. На Самбірщині при санктуарії Рудківської Пресвятої Діви Марії знаходиться один із багатьох центрів гуманітарної допомоги Львівської архідіецезії. Тут місцеві священники, отець Юрій Василенко та отець Андрій Пеканець, разом із сестрами згромадження слугинь Пресвятого Серця Ісуса і парафіянами, разом волонтерять, служачи вимушеним переселенцям, людям, які постраждали від війни. Частина з них втратили домівки, хтось рідних, але всі вони втратили спокій і мир із попереднього життя. Їжу і одяг на Рудківській парафії роздають з 10 до 16 години. Всіх охочих також запрошують на літургію о 17, розповідає сестра Лаура Стасів. Гуманітарний центр при парафії в Рудках обслуговує до 30 звернень щодня. Іноді по допомогу приходять також і військові. Солдати просять допомогти з ліками чи речами, які б допомогли в польових умовах полегшити їм побут. Священники з Рудок діляться також гуманітарною допомогою з іншими осередками, яким допомагає львівський Карітас. Наприклад, парафія в Турції, яка знаходиться на відстані понад 80 кілометрів від Рудок. Там місцеві парафіяни опікуються понад 60 біженцями і дають дах над головою для людей, які втратили свої домівки через війну. Захищати країну і піклуватися про людей, які постраждали, піклуватися про їхню свободу і їхню гідність. Ось сьогодні надважливе завдання для кожної громади нашої архідіецезії, кажуть священники із Рудок. Ми знаходимося в Рудках, тут є такий один зі штабів гуманітарної допомоги. Стараємося всім переселенцям, які сюди прибули з різних гарячих точок, допомогти. І служимо людям. Приймаємо з 10 до 16, стараємося служити, чим можемо. В основному це їжа, продукти і лікарства. Люди можуть сюди прибути по телефону, подзвонити. Телефон тут знаходиться на території парафії, є оголошення, люди поінформовані і в місті, і в парафії. Так що стараються переказувати собі ту інформацію. І кожного дня є дуже багато людей, дуже. Що цікаве, що це переважно завжди нові люди. Хтось там приходить другий, третій раз, чогось бракує, але переважно приїжджають. Буквально вчора, сьогодні хтось доїжджає, потребують. Та тут дівчатка, волонтерки, там ще є, ходіть сюди. Допомагають. Дівчата, вищий пілотаж. І писати, і передавати. Це є вся екіпа волонтерів. Так, молодці. Дівчата, що ви робите, скажіть, будь ласка, мені? Допомагаємо сестрі. Що саме робите? Сортують. Вкладаємо, видаємо їх. Сортують речі теж так, щоб більш-менш порядок було відомо, де що знаходиться, щоб легше було це все швиденько передавати. Та скажіть, сестра, з якої години до якої працюєте, і щоб люди знали, коли можна прийти? Так, працюємо з 10 години, відразу після служби, і до 16. Часом є так, вже не один раз так було, що люди є і пізніше, так що стараємося всіх якось обслужити і допомогти, в чому є потреба. Та я чую, що сестра запрошує на службу. Що це за служба? Скажіть два слова. Так, стараємося теж, ну так, натурально якось евангелізувати. В першу чергу, певно, своєю присутністю, але теж заохочуємо приходити на Євхаристію, на службу, на літургію. В 5-й годині кожного дня є служба по-українськи, і заохочуємо людей приходити, побути, помолитися, долучитися до спільної молитви за мир, за закінчення війни. Що вам потреба? Я зараз буду вертатися до Централі, до єпископа Едварда, той, хто висилає речі, які потрібно до парафії. Що йому передати? Що вам потреба? Які речі найбільше люди потребують? Що, можливо, вам бракує чогось? По-перше, дуже дякуємо за допомогу, за те, що є можливість тут розподіляти ту їжу. Найбільша потреба з того, що ми достатньо зорієнтувалися, є в кашах. Каші, макарони, рис, крупи. Люди діляться, що по 2 тижні сиділи в підвалах, не могли нормально харчуватися і просто потребують зараз відновити свій організм. Хімія теж, різні засоби гігієни дуже потрібні. Багато діток приходить, тому теж такі речі дуже потрібні. Хто ще вам допомагає? Може, спеціально якісь речі привозили з Польщі? Можливо, хочете подякувати їм? Є різні спільноти, різні організації, напевно, які тут отець-настоятель теж Юрій Василенко, отець Андрій Пеканець, вікарій парафії, мають своїх знайомих, друзів, які теж через них дуже багато допомагають, висилають допомогу. Вони
Так, сестри, ми тут бачимо ліки, які тут знаходяться, для чого вони є? Ліки першої необхідної допомоги для потребуючих біженців та переселенців. Люди приходять з проханнями, що маємо, що прийшло, те людям роздаємо. Тобто ви даєте не тільки їжу, не тільки одяг, але теж можете так, трошки допомагати. Так, медикаменти теж і перев'язочний матеріал відсилається на передову в лікарні військовим, також на тероборону. Скажіть, будь ласка, сестро, що найбільше потребують люди, які приходять тут, власне, за ліками? Жаропонижаючі, протиалергічні, від застуди. І також потребують ліки спеціалістичні, такі як на цукровий діабет, чи від захворювань печінки, чи інших. Але, на жаль, таких ліків не присилають або рідко. Дівчата тут грузять. Там, а вот здесь сюда работает.